Хто отримав Пулітцерівську премію? Скільки американців подивилися прем'єру останнього сезону «Гри престолів» та як рятувальники дістали дитину з вузького 30-метрового колодязя? Про це та інше у нашому огляді. У США вручили Пулітцерівську премію. Найпрестижнішу нагороду в галузі журналістики отримали видання Wall Street Journal і New York Times за репортажі про президента США Дональда Трампа. Йдеться про розслідування щодо таємних виплат за мовчання жінкам, які мали зв'язок із Трампом, а також розкриття податкових схем родини президента. Крім того, відзначили журналістів Associated Press за висвітлення війни у Ємені. Нагороду за свої фото та репортажі з М'янми отримала агенція Рейтер, але там заявили, що не святкуватимуть, допоки двох їхніх співробітників утримують у в'язниці цієї країни. Знову зламався. Урядовий літак Німеччини аварійно сів в аеропорту Берлін-Шенефельд. Екіпаж помітив несправності під час злету і вирішив повернутися до летовища. Пасажирів на борту не було. Під час приземлення бомбардір «Глобал» крилами зачепив злітну смугу. В аеропарку німецького уряду 14 літаків, частини з яких дуже старі. За останні півроку лайнери щонайменше 5 разів підводили своїх високопоставлених пасажирів. Німеччина відкрила найбільшу в акваторії Балтійського моря вітрову електростанцію. «Аркона» за задумом має стати ключовим проєктом для трансформації енергетичної галузі Німеччини після закриття усіх вугільних шахт. 60 вітрових турбін, побудованих усього за 3 місяці минулого року, вже виробляють 385 мегаватт електроенергії, що достатньо для потреб 400 тисяч будинків. Угоду про постачання енергії з оператором станції на 4 роки вже уклала французька енергетична компанія. Дикий захід. В американському штаті Кентукі провели щорічний фестиваль шанувальників кулеметів. На подію з'їжджаються охочі з усієї Америки, утім кількість учасників обмежена. Тому у чергу записуються на 10 років уперед. Вперше захід провели у 1965-му. Тоді з'їхалося лише з десяток учасників, усі були друзями організатора. Відтоді подія перетворилася на наймасштабніший фестиваль кулеметів у світі. 9 годин у ямі. В Індії врятували 5-річного хлопчика, який впав у вузький колодязь. Надзвичайна подія сталася цими вихідними у селі штату Утра-Прадеш. Малий зривав фрукти з дерева, коли впав у криницю. На диво, хлопчина уникнув травм. Він чув рятувальників і чітко виконував їхні вказівки. Дитину визволяли протягом 2 годин за допомогою мотузки. Прем'єру 8-го сезону «Гри престолів» у США подивилися рекордні 17,5 мільйонів телеглядачів. Такі дані наводить телеканал HBO, який транслює популярну фентезі-сагу. Попередній 7-й сезон, який вийшов 2 роки тому, зібрав на 500 000 менше. Раніше, за даними HBO, лише трейлер серіалу на усіх онлайн-платформах, включно з Twitter, YouTube та Facebook, протягом доби подивилося 81 мільйон людей.